friends. Nice to meet you. You're welcome. Thank you very much. Thank you. Thank you. See you. Two nice colors. Yeah. Yes. Prime Minister, President, thank you. Шановна пані прем'єр-міністр, я радий вас з вашою командою зустрічати і привітати в Києві. You brought something. I brought something special to you, yes. Підтримана наша територіальна цілісність, наш суверенітет. Самого початку війни. Ми дуже раді за вас, те, що є таке рішення всередині держави. Члени Європейського Союзу, ми зі свого боку, скажу вам відверто, ми дуже раді за вас. І ми дуже раді, що є те чи інше порозуміння і зовні, чи до підтримки Швеції. Я дуже радий. І тим не менше, це важливий дуже момент. До Фінляндії немає, але я хотів це підкреслити. Дійсно. Я дуже радий. Тим не менше, це важливий дуже момент. Робить і робило з початку повномасштабного вторгнення.